Ну, от вона по кольору така, як квіточка ромашка, тому вона і ромашка. Щось в мене така асоціація виникла, що вона така собачка-квіточка. Півторарічна ромашка чекає на нового господаря. Волонтерка Любов Шкільняк знайшла собаку на зупинці громадського транспорту. Ромашку покинули господарі, і вона 4 дні мандрувала Львовом у тролейбусах та автобусах. Можливо, вона шукала господаря, можливо, шукала маршрут додому. Тобто вона шукала свій дім. Тобто вона їздила по Львову, шукала свій дім, шукала господаря. Ну, так вона і не знайшла. І пухнасті, і бородачі, і то всі від одної мами. Вони такі екстремалі. Ці малюки 3 місяці тому народилися на вулиці, їх вчасно виявили волонтери, і зараз для цуценят шукають господарів. 3 уже забрали. Цуценята після 2 місяців, якщо їх не виловити, дичавіють, робляться дикими. Їх дуже важко виловити потім. Їх дуже важко соціалізувати. За 1,5 року великої війни кількість бездомних тварин зросла майже втричі, каже зоозахисниця Андріана Байло. Люди втікали, залишали тварин або ж не могли з собою забрати з певних причин. Якщо торік правила перетину кордону для тварин були спрощені, то цьогоріч вони на вимогу Євросоюзу стали суворішими. Усе через те, що в Україні надто багато випадків сказу. Вимогами Євросоюзу вперше є. Тварина повинна бути вакцинована від сказу не менше як 30 днів до перетину і не більше як 11 місяців від дати вакцинації. Друге, повинен бути паспорт єврозразка і обов'язково повинен бути сертифікат на титр антитіл до вірусу сказу. Тварина може перетнути кордон тільки за не менше як за 90 днів від дати відбору крові, коли ви здавали кров на оцей титр антитіл. Ця процедура не лише тривала, але й дорога. На одну тварину власникам потрібно витратити майже 5 000 гривень. Часто люди просто не мають таких грошей і залишають своїх улюбленців на вулиці. Безпритульні тварини на вулиці – це потенційні смертники. Їх постійно очікують небезпеки. Переїжджають автомобілі, вбивають, стріляють, з кошенят знімають шкіри. Тварини знаходяться і голодні, і спраглі, особливо в таку жару. На думку волонтерів, зупинити зростання чисельності безпритульних тварин можна. Для цього необхідно на рівні держави максимально спростити механізм виготовлення документів для перетину кордону тваринам. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини». Ось, сьогодні раніше.